a sucker for you. Так, дівчата, зараз ви будете брати участь в нашому челенджі. Зараз ми будемо вам давати пояснення слів, словосполучень, фразеологізмів. І вашим завданням буде відгадати, які слова підходять під ті пояснення. Якщо ви знаєте правильну відповідь, то для цього будете використовувати свої дудочки. А мене погано дудить. Все нормально. Мені треба трошки піднатужитись. Ну? Той, хто відгадує правильну відповідь, не їсть траву, яку ми вам приготували. А той, хто не відгадує, тоді з'їдає дуже цікаву екстравагантну страву. Готові? Так! Да. Поїхали! Фу, блін, що це було таке? Make someone feel admiration and respect. Приїхали. Типа уважуха? I don't know. Це, блін, подумай мені. Це одне слово чи ціле речі? Одне слово. Adore. Чекай, стоп, а ми що, не по-українськи вам сказати? Давайте я вам ще раз скажу. Inspire. Impress. Impress. Дуй. Блін, а як я так не знала, що це? Це жара. Яка відповідь ваша? Impress. Можна я відкрию? Да. Не можна відкрити. Так, давай, боже, це боже, це боже. Мені погано. Мені вже погано. Давай, якщо що, то мусорничок. Ну, нормальний горішок. Гущенка. Ну скажи, що це? Це гірчиця. Нормальна тема? Давай, я твій кусочок попробую. Гірчичка з горішком? Так. Да. І з гущенки. Ну, нормально. Не раджу. Це ж якась лапша, чи що це? Бачиш там все? Фу, на соплі похоже. Schedule a meeting with someone. Set up a meeting. Що я маю сказати, я взагалі не розумію. Одним словом маєш сказати. Set up a meeting. Schedule a meeting? Schedule a meeting означає schedule a meeting. Appointment має бути? Set up an appointment. Ні? To make an appointment. Бляха-муха. To make an appointment. А, там є сир брі. А, це просто з сиром. Як тобі? Офігенно, з сиром брі. Та нормальна тема, що ти цей, попробуй. А, ні, я бачу там підстава. А, це нормальний сир брі, все, я бачу, окей. Нормальна тема, нормально. Реально вкусно. Ти не любиш сир брі? Люблю, але не солодке. Що під вінцо? Чуєте, ви не маєте вінця до сиру? То воно якесь гаряче. Ай, боже! Фу, зараз треба не тупити. Це пельмені в шоколаді. Пельмені в шоколаді. Не знаю. Що, замурзла? Completely new. Чому вони дудуть? Мене краще дудуть. А, brand new. Навіть дала мені часу подумати. А я з тобою попробувала першу страву за солідарність. Нормально. Взагалі. Пельмені з м'ясом в шоколаді. Mm-hmm. Why not? Можна? Назад верну. Це пельмешки просто. Next, шоколаді. Please. Знаєш, похож на ці фітнес-батончики з граноли. Mm-hmm. Банан по-любому, верняк є банан. Wait or stop. We often use it in the imperative. Hold on. Холодне. Бананчик дуже смачний. Воно реально дуже смішне. Це підстава, типу воно добре? Топ, там є гранульована гірчиця. Отвіт кажу. Яка солодка наказання. Sweet punishment. Нормальна тема. Скати що це? Соплі? Ой, жиля... Фу, це холодець. Давай, Настя, ти напряжайся. Тихо, ти не любиш холодець? Не навижу. Драглі. Будь ласка, це треба, щоб я виграла. Sexually excited. Возбуджена, типу, має бути, не? А було таке слово хіба? Я тако не чую. Sexually excited? А, якісь там трулі? Що там, шолі? Трулі якісь там були по-любому, я щось собі запам'ятав. Трулі? Ти сказав?
правильно, скажи як правильно. Як правильно, скажи хоча б. Сам не знаю. Twirly. Я була майже права, одну букву пропустила. Фу, можна мені там десь не драглі, а м'ясо хоча б якесь? О, це ж ти, на всю хату. Прям додаєш апетиту оцим своїм. Не дихай. Добре, що вирані сповнюється, фу, слава Богу, щось добре. Нормально є. Не думай, не думай про це. Ну, що буде. Як вам челендж? Офігенно. Мені капець з'їхав, хочеш шанс? Да. Хоча їсти чи челендж? Ні, челендж. Мені сподобалося згадувати слова. Пара-па-па-па-па-па-па. Пара-па-па-па-па. World, hold on, come on.